Розділ перший. Ранковий син. Як тільки Вася видав перший звучок, Саночка відразу прокинулася зі звичайною думкою. Весь у батька. Ще й птахи не прокинулися, а малюк уже привітав нового ранку тихим і милим дзюрчанням. Спершу вимовлялося плям-плям-гуль-гуль, кілька миттєвостей проходили в тиші, а потім починалася ця ранкова пісня, схожа на дзюрчання струмка, що солодко тече по камінчиках батьківських сердець. У блаженну передсвітанкову годину Олександр і Олександра лежали і тихо слухали, як дзюрчить у своїй хисткі їхній маленький синок. Дружина торкнулася рукою руки чоловіка, і він узяв її руку в свою, огортаючи теплом її всю. Через деякий час люлюкання Васі стане сердитим, настав час його годувати, а поки вони могли ще трохи полежати, насолоджуючись цими миттю. У вухах у Саночки прокинулися різдвяні колядки. Вони звучали того дня, коли почалися перші пологові сутички. «Добрий вечір, княже, світлий господареві! Радуйся, ой радуйся, землі! Син Божий народився! Застилайте столи коврними порожнинами!» 62. «Радуйся, радуйся, землі! Син Божий народився!» Згадка птахом понесла її тієї першої шлюбної ночі, коли, як це чудово, і почався їх первісток. Як можна було не згадувати. З того часу, ледве прокинувшись, вона одразу згадувала, як Олександр розплітав її дівочу косу. Тієї миті вона випробувала невимовну насолоду, в яку вилилися всі її очікування останніх днів, в очах закружляло, вона ледве дотерпіла, поки він розплете довгу і товсту косу до самої потилиці, і впала, як у вир, в його обійми. Потім, коли вона прийшла до тями, їй стало дуже смішно, побачивши того, як новий чоловік її самозабутньо спить сном землі, що тільки що віддала людям свій врожай. І вона довго гладила його волосся і обличчя долонею, милуючись Олександром, поки й Сема не заснула. Серед ночі він розбудив її, як осінній вітер буде й мучить сплячий нічний гай, і це було ще краще, ніж уперше у чудовому півсні. А коли вона прокинулася вранці, то на превеликий подив свого чоловіка в ліжку не знайшла. Сполошилася, а виявилося, він уже поскакав з батьком і хлопцями на ранній лов із соколиками та яструбками, що дісталися йому в невістю. У хистку самозабутньо дзюрчав, гудив і курликав плід тієї першої шлюбної ночі. Народ новгородський на Різдво Христове до храмів потік, а княгиня Олександра Брячеславна народжувати надумала. Але її всі втішали, коли на таке велике свято дитина народиться, хіба ж це погано? Ах, як вона цей Новгород зненавиділа з перших днів. Вона й уявити не могла в найстрашніших снах, що бувають такі місця у світі, де стільки народу живе. Та не просто живе, а вирує і клекоче, наче кипляча вода в котлі. Страшна вічова площа, брукована не каменем і не дерев'яними плахами, а переверненими нижніми щелепами коров'ячих черепів. Як ступила на неї вперше княгиня Олександра, так і знудило її. У Новгород вирушили з Торопця за кілька днів після вінчання. Там була приготовлена зустріч з Олександровою матінкою і друга весільна каша. І хоч відомо було Брячеславні про зайву скромність своєї свекрухи, все одно химерно здалося їй, коли вона побачила її в найпростішому вбранні і без жодної прикраси. «Ну, привіт, добра невістка», – поцілувала її свекруха, оглянувши з ніг до голови. «Доброго дня, матінко Феодосія Ігорівна», – відповіла Олександра і раптом зухвало прошепотіла. «А я вже не порожня. Звідки знаєш?» – здивувалася теща. «Звідки знаю, не знаю, а знаю», – сказала Саночка і зашарілася. Алі з першої ночі й понесла. «З першою, матінко. От і краще не може бути. Дай я тебе ще раз поцілую». З свекрухою у Саночки швидко заладилось, і вона часто раділа, невідомо, що було б, якби в князя Ярослава не померла перша дружина, половецька хатуня. «Дивишся, половчанка не була б такою доброю». Та й друга дружина у Ярослава, кажуть, була норовлива, дочка Мстислава Удалого. Посварившись із тестем, Ярослав бився з ним у битві під Липицею, зазнав поразки і втратив Ростиславу, Мстислав просто відібрав її у нього. А кажуть, він любив її. Але, слава Богу, одружився втретє з доброю. Он скільки йому Феодосія синів та дочок накидала. А головне, народила для Саночки люб'язного чоловіка Олександра. І така строга, завжди непомітна. Наче й немає її, а глянеш, та вона ж сидить собі мовчки. Кажуть, такою стала лише після смерті старшого сина, який помер від незрозумілої швидкоплинної хвороби. Вона тоді вирішила, що зайве досі вбиралася і прикрашалася, і поклялася надалі бути тихою і нікуди не відлучатися від могили в монастирі Юр'їв, жити тільки в Новгороді. Тому і на першій весільній каші в Торопці не була присутня. Та й у Новгороді, коли тут другу кашу лагодили, недовго у веселощі брала участь, бо бігла всякого житейського гралища. Багато було дивно в Новгороді. От хоч би взяти те, як Олександра тут називали. Матінка кликала Сашуней, новгородці в побуті називали його Леско чи Садко. Якщо всюди на Русі і можна було почути закінчення імені на Ко, Василько, Митко, Левко, то тут без розбору так укорочували. Михайло, Мишко, Федір, Федко, Андрій, Ядрейко, Юрги, Юшко. Щоправда, Садком Олександра звали рідко, бо шанували іншого Садка, який жив років 50 тому.
То був багатий гість, купець, яких не знайти. Він навіть мірявся багатством, хто багатший, він, Садко Ситнич, чи весь пан Великий Новгород. Співають про нього, ніби він ставив свою голову об заклад із багатьма купцями проти всіх їхніх крамниць і витяг з Ільмень озера Златоперх рибин. Але не тільки лихачував, а й побудував на своїй пенязі величезний храм в ім'я Бориса та Гліба. Олександр його дуже поважав, особливо поважаючи пам'ять цих братів, російських першомучеників. З по-батькові у Олександра теж була різноманітність. В урочистих і чинних випадках його звали Олександром Ярославичем. Однак священики та ченці зверталися до нього Олександра Феодоровича, бо батько його в хрещенні був зовсім не Ярослав, а Феодор. Вперше Саночка почула таке звернення до чоловіка від ігумені, що прийшла з вітаннями на третій день після новгородського весілля. «Доброго дня, дорогий брате Олександре Федоровичу», – сказала вона, низько вклонившись йому. Виявилося, це була колишня Єфросинія Михайлівна, наречена передчасно, незадовго до весілля старшого Олександрова братика. Його, до речі, теж звали Федором. І дядько годувальнику Олександра був Федір Данилич, суцільні Федори. Цей останній багато місця займав у розповідях чоловіка про своє дитинство. Минулого року дядько став хворіти і відпросився з галасливого Новгорода до свого рідного міста. От поїдемо, Саночко, до нашого Переяславля, побачиш, який у мене дядько Данилич, мріяв Олександр. А добре було б зовсім туди, до Переяславля, назавжди жити поїхати. Хай би новгородці побоялися і знову не схотіли Олександра своїм князем. Виявляється, бувало таке. Олександрові тоді років 9 було. Розлютилися новгородці, надумали разом з псковичами задружити німцями. Князь Ярослав із дружиною Феодосією з Новгорода поїхав, а синів Олександра та Федора з пестуном Даниличем залишив тут. Але потім Данилич із княжатами теж змушений був таємно бігти, бо смута розгорілася неабияк. Тоді вони рік цілий у Переяславі прожили, але, на жаль, у Новгороді почалися лиха, голод, землетрус, мор, затемнення сонця, і довелося новгородцям слати послів у Переяславлі просити Ярослава з синами повернутися до них правити. А жаль. Втім, як це шкода. Адже тоді, дивишся, батько її за іншого кого заміж віддав. Ні, яка доля, так тому й бути. Та й сказати, Новгород. Якщо звикнути, то воно і нічого, так жити тут навіть стає цікаво і цікаво. Розмірами своїми він, звичайно, жахає, але чого тільки тут немає, яких не вигадали люди всякостей. У крамницях товари такі, що, скажімо, в Полоцькій не встигнуть дійти, тут усе розхоплюється, хоч і в кількості неміряній. Новгородки, чепурухи, люблять міняти вбрання, діадеми, сережки, обручі, намисто та інші дивування. Хочеш перлинні, хочеш скляні, хочеш бронзові, хочеш золоті або срібні, хочеш алатирні. І тут і там стригальні заклади. І жіночі, де тобі за твоїм бажанням коси як хочеш красиво покладуть, тебе саму прикрасять. І прибіленять, і присоромлять, і прирум'янять, та так, що як сонечко засяєш. І чоловічі, де будь-яку тілесну овочу, вуса, власи, бороду, підстрижуть рівненько і зачешуть так, що і самий непристойний страхолюд стане гоженим. Та мало того, ублаговонять, щоб від тебе не сморід йшов, а аромати заморські. І витівники новгородці, яких світло не бачив. Скільки ж ігор тут? Добре буде народженим нею дітлахам насолоджуватися своїми дитячими роками. Он тобі в свайку розкольцьовуються, а он щучку тягають, а там у роззявки ріжуться. Не бажаєш бігати, сиди і навчайся в таблеї грати, чи в шашки, в нарди чи інші таблейні ігри, їх безліч. Не бажаєш сидіти, ганяйся втич зі шкіряним, набитим шерстю, м'ячиком. Набридло втич, граю підкидку, у перекидку, втичку, у лунки, в касло, у свічки, у постриги. Це тільки ті ігри, які вона встигла поки вивчити, а була б вона хлопчиком, то все б уже засвоїла. Хлопчиком добре бути, весело, але нехай виростеш, будь ласка, йти на війну. А цього щастя саночці не зрозуміти. І за що люди воюють? Дружили б та грали один з одним, але ні, щорік, так всюди б'ються. Ось радість, скажіть. У книгах читаєш, і все одно, як хтось кого бив побивав. Книжок тут багато, лібереї неміряні, читай все життя, і то не перечитаєш. Саночка взялася все підряд читати, але ігуменя Єфросинія навела в її читанні строгість, радила почати розумні книги, в яких містяться мудрі думки Віргілія, Аскілопа 64 Платона, Галинова 65 Будова Арістотеля, Омірови 66 Сказання. Робити нічого, хоч і нудно, а помалу почала вчитуватися. І виявилося, що розумнішати теж радісно. Ім'я Єфросинії приємно було для полоцької князівни, у її рідному Полоцьку на всю Русь землю засяяла велика праведниця, преподобна Єфросинія, теж ігуменя жіночої обителі. Але все одно, не з нею дружила тутешня, новгородська Єфросинія, а з невдалою тещею своєю, шануючи загальну втрату. Одна, нареченого, друга, старшого сина. Не дай Бог такої ж долі їхньому первістку, Васильку. Ось він лежить зараз і дзюрчить собі самозабутньо в своїй колисці, радіючи новому черговому дню свого життя, і невже може статися таке, що роститимеш, ростити його, наповнюючи його своїм любовним подихом, а він потім згине відразу від невідомої хвороби або впаде в першому ж бою з проклятим ворогом. Краще про це
не думати. Який йому сьогодні день буде, Леско? Олександр щодня новий день свого Васі записує на вощаній дощечці. Стару букву зітре, нову загострену паличку впише. Замість відповіді князь підвівся з ліжка, перехрестився, знайшов свою вощану таблейку. Княгиня теж схопилася, зазирнула йому через плече і побачила, як він згладжує числові букви цірці, черв'яка і фіту, що означають 199, і на їхнє місце вписує одну єдину титлову букву слово, що означає число 200. Ось уже скільки часу пройшло з того часу, як у різдвяне свято народився їхній милий Василько. На честь зірки Віфлеєма дали йому пологове ім'я Зоріслав, а святе хрещення новгородський архієпископ Спіридон вершив через тиждень, 1 січня, в день Василя Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, шанованого на рівні з Іоанном Златоустом і Григорієм. На честь цього вчителя і святителя Вселенського і названий був первісток Олександра та Олександри. У Софійському соборі проходило водохреще. І до чого багато храмів у Новгороді. Є й громіздки, як П'ятницький, не молитовний дім, а комору, пробач Господи. Але більше таких, від яких у душі співає. Вступиш, і одразу всім серцем чуєш, як увійшов не просто до храму, а до посольства раю на землі. Двосотний день нині нашому Василькові, із задоволенням промовив Олександр, відкладаючи дошку. Доброго ранку, саночко. Встаємо, а то він уже не ласково дзюрчати починає. А який день сьогодні на ім'я, світло мій? Спитала Брячеславна. Ольгін, дружино. Пам'ять рівноапостольної великої княгині Ольги у святому хрещенні Олени. Липня 11. Середа. Розділ 2. Ранковий чин. І поки Васюнька не почав сердитись, що ніхто не прямує до нього із захопленням і не поспішає годувати, князь і княгиня встали під образами на ранкову молитву, бо й птахи за вікном вже на повну силу почали славити Бога. До чого ж любив князь Олександр ці ранкові молитовні миті? Раніше любив на самоті йти по містку в небо, а тепер покохав удвох із дружиною летіти туди, вище і вище, до підніжжя всемилостивого Творця, який створив чергове диво, це нове чарівне ранок. Він читав і співав молитви напівголосно, а ззаду, зліва саночка тихенько і ніжно підспівувала йому. Незгасна лампада горіла вогнем, принесеним з Русалима ченцем Олексієм. Колись прийде час, і вони з Олександрою теж вирушать у ходіння до Святого Граду Святою Землею. Вона мала ладанку з мощами преподобної Єфросинії Полоцької, шанованої по всій Русі. І вона, мила, подарувала цю цінну святиню нареченій покійного брата Феді, що не відбулася, зате тільки, що та теж Єфросинія. А полоцька ігуменя не тільки в паломництво до Русалиму ходила, а й залишилася жити там, і всопла там же, в обителі Святого Сави. А мощі її були перенесені до Києва, де й лежать у печерах преподобного Феодосія. Інші сперечаються, кажучи, що не треба православним християнам уподібнюватися римлянам і прагнути в Єрусалим, бо, мовляв, там Господа нашого стратили ті ж самі римляни Пілатові за жидівською научою. Нібито, як убивцю манить до себе те місце, на якому він учинив свій смертний гріх, так і римляни туди тягнуться, а нам цього не треба. Нехай так, але ж на місці страти своєї і засяяв Господь у всій силі, і світло це звідти до нас допливає. І вогонь щороку є. Ось від того вогню лампада горить, і він відчуває від неї силу Христову. Ні, дуже хотілося б побувати там, де народився і зростав найсолодший Ісус, де він творив свої проповіді і творив чудеса, де він був відданий, битий і розіп'ятий, і де він воскрес і піднісся на небеса, даруючи нам завіт спасіння душ наших. Прийдіть, поклонимося і припадемо самому Христу Царю і нашому Богові. Втретє став навколішки і відбив нижчий уклін Олександр, відчуваючи подих одягу та свіжого тіла дружини, що припала до підлоги поблизу. Став читати 50-й псалом Давида. Жиди. Жиди – одне, а Русалим – зовсім інше. Проклинаємо жидівство за гидоту, створену ними з Христом, але поклоняємося старозавітним праведникам за їх прозріння про Христа і говоримо. І нехай збудуються стіни єрусалимські, бо Русалим і є головна і майбутня столиця Руська, там буде сидіти. І буде він русичем. А ким ще? Однак Васюня вже дуже гнівно почав покректувати і стогнати, скінчилося його блаженний ранок, коли животик ще не дав знати про себе. Ледве достоявши з чоловіком до чаю воскресіння мертвих, саночка пішла годувати дитину. Витягла малюка з колування, сіла на ліжко і дала йому груди. Олександр не бачив цього, він продовжував молитися, але щаслива картина все одно виникла перед думкою, і чи був у тому великий гріх. А ось цікаво було б побачити себе в такому віці, яким ти був. Кажуть, коли Олександр лежав у своїй люльці, а поруч молилися, він ніколи не видавав жодного писку, лежав собі тихенько і посміхався. І лише коли молитви закінчувалися, починав вимагати годування. Чи так було? На жаль, себе маленького не побачиш і не пригадаєш, як тобі було, коли поряд з тобою молилися твої батько і мати. Перше Олександрове спогад, хрещенська ополонка у льоду Клещина озера, яскраве сонце, що грає променями в глибокій і холодній воді, бездонність блакитності неба, що відбивається на поверхні Хрещенської Йордані, і
така ж бездонність озерної глибини. Здається, так, це і є його життя. Можливо, колись і інше відкриється, так хочеться пригадати, як тебе хрестили, як вперше освятили вуста причастям, як почав ходити, як вимовив перше слово. Але поки що хрещенська хрестоподібна ополонка, найраніше, за ним уривчасті інші спогади. До тебе, владико чоловеколюбче, від сну повстав прибігаю. Постриги – ось перше, що виразно і багато пригадувалося. Йому вже 5 років було, зовсім дорослий хлопець, не немовля якесь. Дерев'яною шаблею за милу душу рубав полчища високих трав, бо то, звісно, були не трави, а люті вороги вітчизни нашої, латинські ріпки. До цього дня ти був дитиною, а з цього дня будеш младий чоловік, мовив батько. У Спасо-Преображенському соборі Переяславля він сидів на величезній подушці, покритій бархатною наволочкою із зображеннями золотих лефандо та левів. Цей білокам'яний храм був побудований його прадідом Юрги Довгоруким, який прикрасив його і виконав книгами та мощами священними. І Олександр уже тоді знав, що це – прадідусь храм. Образ довгорукого прадіда змалку запалював його уяву, шкода, що Юрги вже в раю, ось би подивитися на його руки, якою була їхня довгота. І хоч і пояснювали йому, що руки у прадіда були звичайні, а прозвання пов'язане з довгими устремліннями до нових земель, Олександру все одно представлявся величезний богатир з безрозмірними ручищами. Бере ворога християнського за комір і довгою своєю долонею заносить високо-високо, на коник даху. Дуже кумедне видовище. І ось після довгих молитов єпископ Симон взяв у руки ноженці і наблизився до нього рішучим кроком, тому Олександр мимоволі відсахнувся. І довгі шовковисті пасма, від народження не стрижені, з ніжним хрускотом відстригаються і лягають у кипарисову укладочку. Відтепер його завжди будуть стригти, бо, як заповів Володимир Мономах, це гріх, а коли чоловік носить борги власи, а він відтепер уже не Сашенька, а Олександр, не дитя, а молодий чоловік, як сказав батюшка. Після постригу та заздоровних молебнів новоявленого молодого чоловіка виводять у двір. Народ Переяславський кричить йому здоров'я. Матінка Феодосія бере його на руки і, цілуючи, прощається з ним. Тепер вони будуть бачитися рідше, бо Олександр житиме у свого батогова, Федора Даниловича. Матінка передає його з рук на руки боярину-вихователю, Федір Данилович бережно бере свого нового вихованця і садить високо-високо, на коня, всяюче срібло-шкіряне сідло так високо, як Юрги Довгорукий, супостата у мріях маленького Сашка. Але тепер геть мрії дитинства. Він сидить на коні, він дуже і дуже дорослий, його опоясують мечем, не дитячим дерев'яним, а справжнісіньким, хоч і не дуже великим, не таким, як у батька. Меч важкий, але Сашко сміливо бере його ручку, чіпко охоплює і з напруженим зусиллям витягає з піхов. Уночі мене і в дні зберігай, борючих ворог, що бавлять мене. Ще важче було вставити клинок меча назад у піхви, але він із цим впорався, втопив булатне лезо в м'якому оксамиту ножового вмістилища. Другого дня треба було вперше поїхати на лови. Моли Бога за мене, святий угодник Божий і мученик, воїн Олександр, бо я старанно до тебе прибігаю, швидкому помічнику і молитовнику про душу мою. На честь воїна наречений, був він насамперед воїн, і коли навчився читати, першими книгами його стали не лише життя святих, серед яких було і життя праведного воїна Олександра, а й Олександрія, опис життя та подвигів Олександра Македонського. Цю книгу він перечитував багато разів, надихаючись шляхетністю військового духу і мріючи про такі ж безстрашні подвиги. Його захоплював і незвичайний розум македонського царя і полководця, як той казав. Східні країни дуже зручні для завоювань, бо вони великі й густо заселені народами. Або як хитромудро повчав: якщо буваєте в чужому граді, доглядайте, і коли побачите, що там домашніх дрібних звірят, собак і кішок, удосталі вони оточені зайвою ласкою, знайте ж, що цей град легко завоювати вам буде, бо тут мужі слабкі і ледачі, дітей не відтворюють у достатку, і дружинам хочеться виливати свою любов оприч дітей на собак та кішок. І багато іншої зайвої мудрості було в сказаннях про Олександра. Одне погано, жив він до явлення Христа Бога і не міг додати до своїх звитяг подвигу християнського. Олександру Переяславському ж, на відміну македонського, Бог дав щастя народитися у світі, осяяному світлом Христової любові, у світі, де цвіла і світилася незрівнянна країна, Русь рідна. І в майбутньому приготовані йому військові звершення не заради своєї слави, як у македонського, але насамперед заради урочистості Христового і заради більшої величі російського народу. Врятуй, Господи, люди Твоя і благослови надбання Твоє, перемоги православним християнам на супротивні дари, і Твоє зберігаючи хрестом Твоїм проживання. Під пестування дядька Даниловича він потрапив, як зерно потрапляє у ступі під важкий пест. Тут уже ніхто не жалкував, не щадив його ніжного віку, годинами доводилося носити на собі і броні, і кольчуги, і щити, і мечі, і шоломи, вчитися фальству, вмінню добро сидіти в сідлі і керувати конем, натягувати тятиву лука, обдираючи об її дитячі пальці. Нічого, нічого, зволожись на тертості, та гарненько зволожись, не гидувати, ані трохи не виявляв жалю, а лише думаючи про допомогу та користь, вчив пестуш Федір Данилич. Так, зволожився. Добро. Тепер ми твої лапи от так завернем, завтра все як списом зніме. І надалі знай, що коли коневі десь потертість на спині або боках
трапиться, від сідла чи попруги, спереду від нагрудника чи ззаду від пахви, без сором'язливості хворі місця власною своєю вологою, а потім прикрий на всю ніч капустяними листами, як я тобі зараз. До 7 років Олександр уже в обладунках міг довго сидіти в сідлі, володів мечем, наскільки це можливо в таку юну пору, і хвацько стріляв з малої цибулі. Вважалося, що чудовий лучник точно в ціль посилає одну стрілу за одне прочитання «Отче наш», бували й такі, що могли 6 разів вистрілити за одне вірою 67. Семирічний Олександр, сидячи в сідлі, за одне вірою міг двічі зарядити цибулю та пустити стрілку. З 20 кроків, правда, своїх, дитячих, а не дорослої людини, він легко встромляв у дерево зрізку, а на 15 таких же кроках томаркою 69 збивав з тину якийсь чурбачок. Осанистим молодцем привіз його тоді батько в Новгород разом із братом Феді на князювання. Першого дня оселилися неподалік міста, на городище у Благовіщенській церкві служили подячний молебень. Другого дня треба було йти в Новгород присягу бити, як сказав батько. І Алексаші уявлялося, що треба буде битися з кимось, адже не дарма його готували, вчили, він всю ніч хвилювався у вісні, думаючи, чи здолає. Але виявилося, нікого бити не знадобилося, все сталося досить мирно, хоч і шумно. Новгород налякав хлопчика своєю величезністю. Рідний Переяславль разів у 5 був меншим, а головне – тихішим. Коли в супроводі послів, що приїхали за ними в городище, вони під'їжджали до Ярославового дворища, там їх уже чекали натовпу народу, крикливого і неспокійного, що вийшов подивитися, кого їм привезли на князювання. Найбільше Олександр боявся впасти з коня, здавалося, впади він, і вся ця орава ринеться на нього і роздере. І від цього страху ще більш осанистий сидів у сідлі своєму, насадженому на золотистий у веселих плямах, пардовий чапрак. До його слуху долинали вигуки, які його більше підбадьорювали, ніж засмучували. Дивуйтесь, який добрий князівець, менший чи старший? Менший. Такого непрея можна садити княжити. Нічого не бачить, хлопець. Кляті суздаляки. А тобі подавай німчина. Закрий рило. Величезних розмірів церкви стояли на Ярославовому дворищі, а довкола церков галасливі торги, гомін, гогот. Тут переїславців, що приїхали, зустрічала новгородська панове, найбагатші люди міста, всі підперезані однаковими золотими поясами, що знаменують їхню панську гідність. Під'їхавши до них, батько вийняв з піхов меч свій, поцілував його і знову вклав у піхви. Те саме зробив старший брат. Олександр, у свою чергу, витягнув свій меч і був упевнений, що випустить його на ганьбу собі перед усіма господами, але впорався, приклав до губ булатне лезо і повернув кладення в піхви. «Врятуй, Господи, і помилуй богохоронну країну нашу Руську, владу та воїнство її, та тихе й безмовне життя поживемо у всякому благочесті й чистоті». Від Ярославова дворища виїхали до 5 вимолів, і здавалося, що до цих волхівських пристаней прийшли і стали на прив'язі з усіх країн світу кораблі, російські човни та насади, мурмані. Данські та свейські шнеки, водоходи німецькі, данські та інші латинські боки тіснилися, друга, погойдуючись на хвилях, що народжуються нескінченним бігом судів Волхову. І, проїхавши повз Вимолов, зійшли на великий міст. Попереду вставав величний Кремль, з-за кам'яних стін якого виглядали шапки соборів, праворуч Волхов прагнув свої води на північ до Ладоського озера, розпрямляв і видобуваючи різнокольорові вітрила кораблів, а ліворуч розорювався простір, там річковий рукав зм'ячена озера вливався в Волхов. За стрілкою півострова виднілися куполи Юр'єва монастиря, що раптом блиснули на сонці так, що примарився там ангел. І ще не знали сини Ярослава, що одному з них через 6 років бути поховано в тій обителі. «Врятуй, Господи, і помилуй батьки моя Феодора та Феодосію, братію та сестри, дружину мою Олександру, сина Василя та родичі моя за тілом, і вся ближній роду мого, та друга, і даруй їм мирна твоя та примирна блага». Він мимоволі озирнувся і побачив, як усміхається Саночка, годуючи свого задумливого їдця, що дуже важливо ставиться до свого насичення. Молочна йому дружина попалася, багато хто не може сам довго вигодувати первістків, а Саночка, дивись, півроку вже сама вигодовує і не подає знаків, що скоро скінчиться ссавець. Коли він привіз її сюди, до Новгорода, він бачив, як вона перелякана, як їй хочеться втекти від цього нестерпного новгородського гомону. Вона й сказала йому, як же можна жити тут, Леско любий. З молодою дружиною він так само в'їжджав сюди, як і свого найпершого приїзду, через Ярославове дворище, повз 5 вимов Іванського, Будятина, Матфеєва, Німецького і Гаральдова, на великий міст, з якого відкривалися безкраї види на всі 4 сторони. І молоду дружину він повіз у Кремль, у Святу Софію, так само, як тоді, вирушили вони з батьком і братом до цього головного храму Новгорода бити присягу. Чудовий собор. Під'їхали до воріт і залюбувалися ними, витончена брама, розділена на безліч прямокутних осередків, у кожній з яких різноманітні сцени, спас у силах і спас з апостолами, різні государі та воїни на конях із списами 70, що стріляє з лука, дверні вуха тримаються в зубах у левових морд. Це, сини, важлива у Софії украса, брама Свейського стольного граду Сіхтуни.
привезені на згадку про завоювання цього свейського граду новгородцями 40 років тому. Від того часу свей бояться воювати проти нас. Зійшовши з коней, крізь натовп, що розступався, входили в храм через сіхтунські ворота. Усередині все осяяно безліччю світильників, йшли прямо до аналою, на якому лежали хрест і грамоти Ярослава Мудрого, якому Олександр припадав онуком у шостому коліні, цілували грамоти та хрест по черзі. Батько, брат, третій, Олександр, владика архієпископ Антоній у минулому боярин і сановник Добриня Ядрейкович благословляв, приймаючи присягу бути добрими та мудрими князями пану Великому Новгороду. На владиці – білий клобук, не чорний, як у Володимирського архієпископа. Все тут, у Новгороді, не так, як усюди. І мова, наче російська, та не така, не хліб скажуть, а хліб. Не говорити, а бачити. Не дивитися, а дивитися. Не тобі, а тобі. Не що, а що. Не вічний, а вічний. Щоправда, віче так і кажуть, віче. Потім він якось раптом зрозумів усе, що на листі через ять зображується, новгородці не через е, а через і вимовляють, ось у чому справа. І такий їхній древній звичай, від якого вони не хочуть відмовлятися. Ще вони не скажуть «він їде», а кажуть «він їде». Не його дружина, а є вона. Єпископа називають пискупом, і єпископська церква в дитинці у них – піскупля церква. Новгородець не б'є сокирою, а б'є сокирами, не бере руками, а бере руками, не годує коней, а годує кіньми, живе не біля річки, а біля річки, а йде не до річки, а до річки, і не до нас, а нами. І багато ще в мові химерного є, щоб тільки вся російська людина в розмові відразу ж розумів, що перед ним завзятий новгородець, а ніхто інший. За свої роки життя тут Олександр Ярославич добре освоїв промову Великого Новгорода, і вже не бувало випадку, щоб він щось вимовив не по-евоному. А Саночка впирається. «Не хочу свою кавіркати». По-своєму і вона має рацію. Але він згодом дуже полюбив новгородців. Багато чого не подобалося йому в них і насамперед – любов до наживи, до зайвого багатства, до бенкетів, на яких так багато з'їдалося, що можна було нагодувати цілу область, а ще стільки ж не доїдалося і псувалося, йшло на корм худобі, яка й сама у свою чергу була призначена в корм. Не любив він достатку розкішних шат, якими хизувалися новгородки, не любив зайвого багатства і самого духу торговця, що витав над цією північною столицею. Але не міг він не захоплюватися бойовою завзятістю жителів цього сильного оплоту російського життя, їх безстрашністю і вкоріненою зневагою до всякого іноземця, який мріє заволодіти хоч краплею їхнього неміряного надбання, бо і тієї краплі вистачило б, щоб озброїти ціле військо, і з тим військ, чи малодушний народ. Зухвалість, нахабство, самохвальство – все це дихало в новородців, але все це не могло і не захоплювати, бо було вислужено цим славним народом півночі Русі в боях з постійними загарбниками, що з віку в століття шукали собі ганебної загибелі на священних берегах Псковського, Чутільменя озера, Шелоні та Волхова у болотистих тутешніх топях. Проженуть їх, намнуть хвіст і гриву, вони якийсь час не лізуть, потім забувають про ганьбу свою і рани і знову, дивишся, тягнуть свої чванливі прапори, тріплють їх на північному вітрі, щоб упустити в бруд або пил та залити власною кров'ю. Мав рацію батько, говорячи про свеїв, після розгрому сіхту не чути було, що не змогли вони заново відродити свою колись гучну столицю і не спрямовували поглядів своїх на багатства Новгорода. Мабуть, у живих ще були люди похилого віку, які пам'ятали могутність новгородців, що прийшли і розгромили їх. Зате німець був, і чи можливо забути Олександру, як разом з батьком ходив він бити непроханого гостя в чудських землях, як зламалася на вигляд непереможна лицарська рать, як проламався лід під ними, одягненими в надто важкі обладунки, і вони провалювалися туди, в чорну ніби бездонну воду. Він стояв над крижаним проломом і дивився на цю воду, в безодні якої зникли ще недавно живі люди, ніби провалилися відразу в пекло. І виглянуло сонце, і висвітлило, позолотило річкову брижі, відбилося блакитне небо на холодній поверхні, прикриваючи своїм відображенням німець смерть. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитв заради пречисті Твоєї Матері, преподобних і богоносних отець наших і всіх святих. Амінь. Він закінчив молитви, весело озирнувся і побачив сина, що відвалився від материнських грудей. Той сито крутив напівсонними очима і явно дивувався, як це він ще недавно був таким розумним, так усвідомлено дзюрчав про щось важливе, але ось наситився, і кудись усе поділося. Саночка блаженно розглядала кожен куточок його обличчя, посміхаючись і мліючи від материнського щастя. Доброго ранку, Саночко, привітав її веселий чоловік. І тебе доброго ранку, Леско, тихо відповіла вона з блаженного напівзабуття. Князь Олександр Ярославич підійшов до вікна, розчинив його навстіж і на повні груди вдихнув перед світанкою літньої ранкової свіжості. На городищі було тихо, лише десь далеко лунала пісня ранніх жниць, що йшли на поле за першим сніпом, та щебетали птахи, що висипали всім пернатим світом на свій комах сніданок, і ніжний запах сіна, що висохнув, долітав зі скошених лук, як вірний знак вже наближається восени в недалекому майбутньому. І до чого ж добре, Саночко, що новгородці не мають неодмінного звичаю селити князів своїх у межах міста. Як добре тут, на околицях. Правда.
Правда, Лесенько, я ж сама тобі й говорила це не раз. Добре тут. О, вже спить наш Василько. Неможливо, до чого ж добре нам. Тільки іноді мені думається. А чи довго лишилося таких безтурботних днів? Того й дивися, з'являться нехристи або латини прокляті і піде від мене Леско мій битися з ними, залишить мене одну не спати, тривожитися, чи живий їзді, чи не вбитий. І яка мені буде тоді радість від такого ранку, від цих чудових свіжих запахів. З тобою, Вася, залишиться, з'єднання наше, затуманився, уявивши самотню саночку Олександре. Думки про швидкий якийсь похід і його не покидали. Але, на відміну від дружини, він знаходив у них втіху, бо військовий дух у ньому нудився і задихався від тривалої неучасті у битвах. Йому давно вже назріло зробити добру лайку, і цей огрядний сніп чекав на нього. Хоч би хтось прийшов перевірити на міцність ту фортецю, що він збудував незабаром після весільної каші в місці впадання в шелонь притоку Дубенки. Минулого літа ходив він до батька під Смоленський, допомагав йому звільняти град цей від литовців. Єпископ Меркурій, який вінчав Олександра з Олександрою, пішовши тоді з Торопця в київські печери, невдовзі й перестав там блаженно. Доблесний батько пам'ятав про те, що обіцяв Меркурію відібрати Смоленськ у проклятих литвинів, і він дотримався слова, звільнив старовинний град російський. Але Олександру мало дісталося повоювати там, батько жадібився і, бачачи все зростаючу міць свого старшого сина, закликав його на допомогу тоді, коли вже й допомоги особливої не треба було. Олександру з його дружиною лише крихти перепали з того лайливого бенкету, гнати відступаючу Литву, та й то, не саму доблесну, а так, різну наволоч. І Олександр повернувся на Шелонь, де вже йшло будівництво фортеці. Йому подобалося, що він рубає свій град, про якого через багато років будуть говорити. Зрубаний Олександром, сином Ярослава, онуком Всеволодіним, правнуком Юрги Долгорукого, що зрубав Москву. І більше минулого літа не дісталося повоевать. Але тепер він чекав близького лиха і нагоди виявити свою доблесть. Швидка війна з татарами була настільки ж недалека, як сьогоднішній світанок, промені якого вже передбачалися. Минулого літа ця похмура хмара доповзла до самого Торжка, новгородці готувалися виходити на зустріч смертоносному воїнству, але погані, розоривши Переяславль російський та Чернігів, пройшовши стороною повз Київ і лише дихнувши на давню столицю Руську своїм смердючим подихом пекла, повернули на Козельськ, дійшли до Торжка і, зрадивши його скорботної долі, несподівано пішли назад у Поволзькі степи. З дня на день тепер слід чекати звісток про їхнє нове пришестя. Як Господь дасть, саночко, зітхнув він, не поспішаючи одягатися і дивлячись, як тихо засинає ситий немовля. Якби не було розлук і нещасть, то чому б ми знали щастя та радість довгоочікуваної зустрічі? Розділ 3. Нерусь. У ті миті раннього ранку, поки князь Олександр Ярославич молився і ніжився з домашніми на Рюріковому городищі, високоносі свейські шнеки одна за одною в чинному порядку впливали в гирлі Неви. На передній, з великим хрестом із мореного дуба, стояв англієць Томас, єпископ або головного шведського міста на фінському узбережжі. Це він 2 роки закликав до походу на схід, називаючи його перегрінацією, подібно до того, як іменувалися походи лицарів Хреста в Левант, на визволення гробу Господнього. Він пам'ятав папу Гонорія, його передсмертний заповіт вогнем і мечем звернути Гардарику в християнство, його суворе звернення до всіх королів Русії не перешкоджати успіхам віри християнської, щоб не зазнати гніву Божого та апостольського папського престолу, який легко може, коли забажає, покарати вас. Граф Уголіно, що став після Гонорію новим папою під ім'ям Григорія X, вказав на головного ворога папства на сході, на молодого князя Олександра, що сидить у Хольмгарді 73 і поширює навколо себе схизматичну брехню 71 фін марка 75 поступово освоювана шведами, зі сходу підкорялася русами, що скеровувалися Олександром. І цей зухвалий схизматик легко звертав довірливих жителів у свою брехню. Гнів папи Григорія був невимовний. У своїй булі він написав про Олександра. Намаганнями ворогів Хреста народ фінмарки повернуто до помилки старої віри і разом з деякими варварами і за допомогою диявола зовсім знищує молоде насадження католицької церкви. І єпископ Томас, вказуючи на хвостату комету, що з'являлася на нічному небосхилі, говорив: «От куди вам треба йти, шведи?» Декілька ченців францисканців і домініканців пливли на першому шнеку в свиті єпископа Томаса. Тут же сиділо 2 лицарів і 11 рядових воїнів чернечого ордена храмовників, вітер тріпав їхні білі плащі з червоними лапчастими хрестами. При кожному складалося по 2 зброєносці, яким тепер, коли шнеки підуть проти течії річки, треба було взятися за весла. Далі на 10 шнеках пливло 500 норвежців, присланих у цей похід верховним конунгом Норвегії Хаконом і ними керував лютий лицар М'єльнірн, про якого йшла худа слава, що йому все одно кого вбивати, аби відбирати життя у людей. Чимало й шведів згасло від його смертоносної правиці, адже досі шведський король Ерік Еріксон Леспе та конунг Хакон ненавиділи одне одного. Один мріяв завоювати Швецію, інший жадав приєднати до свого
свого царства Норвегію. І кілька останніх років то там між ними траплялися бойові сутички. Але папа Григорій закликав Еріка та Хакона припинити міжусобицю. 3 роки тому Хакон зобов'язався відправити війська до Леванту, де знову збиралася рать проти сарацинів за визволення гробу Господнього. Але холодолюбним норвежцям не хотілося вирушати в теплі краї. Білі прапори з чорними, розпростерлими крила нормандськими воронами майоріли над шнеками норвежців поруч із жовтими стягами, що несли чорного лева, що присіло перед китком на здобич. Слідом за ними пливли 4 великі данські шнеки з Даннеброгами, червоними прапорами, перетятими білим хрестом. Цей прапор їхній король Вальдемар підняв над собою вперше 20 років тому під час битви під Ліндоніссе, коли данці завойовували узбережжя, населене язичницьким чудом. Тоді, в ніч перед битвою, він побачив білий хрест на червоному небосхилі. Щоправда, у сагах співається, ніби Даннеброг, що означає «сила Данії», впав з небес прямо в руки архієпископа Андреаса Сунессена, який супроводжував військо Вальдемара Переможного в ту саму мить бою, коли данці здригнулися. А єпископ Томас зі сміхом розповідав. 70-річний Вальдемар пожадував, відправивши в похід на конунга Олександра лише трохи більше 100 лицарів, хоча син його Абель рвався повести в Гардаріку велике військо. Але присмирілий вояка обмежився кількома загонами, якими начальником був не дуже прославлений у битвах витязь Кнут на прізвисько Пропорціус. Зять короля Еріка, доблесний і знаменитий по всій Швеції лицар Біргер Фольконунг, слідував на своєму шнеку відразу за данцями. Він вів із собою значне військо, що на силу розмістилося на 33 шнеках, загальним числом до 1700 добірних воїнів, з якими він розраховував дійти не тільки до Ладоги, а й до самого Хольмгарда, після того, як буде перебито військо конунга Олександра, сина государя, всієї Гардаріки, Ярлслейфа. Хоча головним завданням походу було, після розгрому Олександра, закріпитися між Затокою і Ладогою у Вотландії, Інгерманландії та Лопландії, щоб стояти тут відтепер і назавжди, не пускаючи більше русів у Фінмарку. Душа Біргера сповнювалася свіжістю літнього ранку, вітром прийдешніх перемог, радістю великих завоювань. Він, найкращий полководець, одружений з рідною сестрою короля Еріка, а зовсім не у Лоффасі, має бути першою особою у Швеції, його блакитний прапор із 3 золотими коронами має стати головним прапором шведських військ. Він, після страшної загибелі Сігтуни, вибрав нове місце для столиці, де швидко стало зростати місто Стокгольм. Розбив вщент бунтівника Кнута Йогансона Довгого, свого родича, що так само походив зі славного роду Фольконунгів, що захотів захопити шведський престол. На честь цієї перемоги король і віддав за нього сестру Інгерду. І у всіх чурках 77 Швеції славили ім'я Біргера. А оскільки Ерік є безплідним і не має дітей, у майбутньому саме Біргер Фольконунг має повне право розраховувати на те, щоб стати батьком шведського народу. Попереду на сході прорізався перший промінь світанку. Потужна шнека Біргера, пройшовши вже з допомогою веслярів один із рукавів Невського гирла, увійшла до основного русла. На березі, праворуч від свого судна, Біргер побачив вершника, який, здається, привітно махав рукою прибульцям і дуже радісно посміхався їм, тоді як кошлатий білий собака, що неспокійно бігав біля копит його коня, голосно їх гавкав. Усміхнений дикун, інгерманець чи рус, раптом широко осінив кораблі хресним знаменням, потім і сам тричі перехрестився і після цього раптом ударив коня, розвернувся і кинувся до найближчого гаю. Біргер не відразу здогадався, що хрест був покладений ним не за законом, ліворуч, а як прийнято у схизматиків-єретиків, праворуч наліво, але було пізно хапатися за лук, нахабного схизматика вже й дух застудився. Біргер озирнувся. Картина кораблів, що входили в широке гирло Неви, була велична і грізна. Із застрілки острова випливали чорні шнеки, що ощеріли списами безлічі лицарів. І чого цей варвар так безглуздо посміхався? Дикун, він і є дикун. Слідом за шведами Біргера пливли 13 шнек з фінами, яких занурили в або озброївши сокирами та киками. Над ними майорів прапор короля Еріка, який підкорив усе фінське узбережжя, населене племенами Емі та Суомі. На цих можна було розраховувати лише наприкінці битви, при добиванні та гонитві за ворогом. За фінськими дуболомами на 7 шнеках пливли веселі готландці під яскравими, в золоту та срібну смужку, стягами. Нарешті, на 42 шнеках рухалося найчисленніше військо, очолюване вождем всього походу, ярлом 78 Улофом Фасі, двоюрідним братом Біргера. Величезний прапор короля Швеції прикрашав шнеку, на якому плив Улов, золотий, з 2 червоними левами, що йдуть один одному назустріч. Замикав рух кораблів шнека з кількома єпископами та ченцями, що пливли, щоб хрестити місцевих варварів у папську віру. Світанок встав над Інгерманландією, і Біргер знав твердо, це світанок слави всього наміченого походу. Розгромивши Олександра, він стане ярлом і відсуне плечем головного суперника Улофа.
по берегах річки, то там виднілися убогі села, але худоба паслася в достатній кількості, щоб можна було розраховувати на довге постачання військ їжею та молоком. Пропливши трохи, незабаром згорнули різко вправо, і тепер сонце вставало з лівого борту шнек, освітлюючи землю, що прокинулася, дивлячись на прибульців так само, як той дикун, з привітною усмішкою. Річка знову трохи змінила напрямок, і тепер сонце вставало попереду ліворуч. Ось він, головний шведський прапор. Сонячне золото на небесній синяві. Біргер уважно розглядав прибережні селища і самі береги, вишукуючи потрібне місце для першої пристані. Але пливли ще довго, доки не дійшли до гирла Іжори, що впадає в Неву праворуч, якщо плисти проти течії, як пливли шнеки прибульців. Тут відкрився чудовий вид на багаті селища і широкий плоский берег, до якого підходив густий, за всіма прикметами, багатий живністю та рослинною їжею ліс. Притулившись до берега, дочекалися підпливу шнеки Улофа, порадилися з ярлом, і той погодився перебувати тут. Його шнеки розвернулися і увійшли в гирло Іжори, стали ближче до селища. Кораблі Біргера, навпаки, відійшли від гирла на певну відстань і тут почали вставати на якір. Єпископ Томас вважав за краще бути ближче до Біргера, добрий знак, він зробив ставку на нього, а не на Улофа. Старий англійський собака. Коли висадилися на берег, насамперед високий хрест із мореного дуба, освячений папою Григорієм, був укопаний у землю, а неподалік від нього вже зчищали гілки з витягнутої з лісу велетенської сосни, щоб зробити з неї стовп для ставки Біргера. Менш високі стовпи готувалися вздовж усього берега інших шатров, робота кипіла, і стан швидко зводився. До вечора слід вже повністю впорядкуватися. Біргер схилявся до думки, що найкращого місця і не слід шукати, тут чекатимемо на Олександра. Не всі шнеки причалили до правого берега Іжори. Багато хто висадився на лівому березі і там будував своє становище. Туди пішли всі данці, більше половини фінів, 6 із 10 норвезьких шнек, а потім Ніулов направив на лівий берег десяток своїх суден, щоб було комусь доглянути за різношерстим табором, що влаштовується на протилежному березі. Ярл Фасі влаштувався просто, оселився в найкращому і найбагатшому будинку, вигнавши з нього хазяїв інгерманландців, ось тобі і ставка. Інші будинки також були очищені від господарів та віддані шведам. Біргер поставився з презирством. Тільки намет, вважав він, гідний лицаря в поході, іншого житла не визнавав собі і своїх воїнів. Звичайно, в тому, що не його, а Улофа призначили вождем походу, була образлива і навіть образлива помилка, але дай лише термін, і вона буде виправлена, коли всі побачать, хто стане головним винуватцем розгрому русів. І, повернувшись до Стокгольма, скажуть, ваша величність, Біргеру завдячуємо ми всім, перемогою та великою славою. І ми самі проголосили його вождем замість Улофа. Проголоси його ярлом. І шепелявий Ерік у відповідь, розплакавшись, прошамкає. Хай буде за вашим словом. Зять мій, підійди, я обійму тебе. Височенний намет Біргера, як водиться, поверху прикрасили золотою верхівкою, начищеною до вогняного блиску, і яскраве сонце, що вже переступило через небесне тем'я і повільно попливло в бік Швеції, заграло на вершині біргерової ставки, додаючи ще більше. Усередині намету закінчували розставляти начиння, і Біргер Фольконунг люб'язно запросив єпископа Томаса, лицарів-храмівників, францисканців та домініканців оселитися разом із ним у його просторій ставці. Тут же знайшлося місце для його рідного брата Торкеля Фольконунга і 30 найшанованіших лицарів разом з їхніми слугами та зброєносці. День щасливо закінчувався. Біргер, Торкель і Томас вийшли до берега річки і стали із задоволенням будувати припущення, через скільки днів Олександр прийде сюди битися з ними, через тиждень, півтора чи два. Сперечатися про це було особливо приємно тому, що сьогодні Олександр аж ніяк не з'явиться, а захід сонця такий гарний, так велично заливає мідним медом той бік неба, під яким зараз знаходяться або Готланд, Стокгольм. А від багать долинають чарівні запахи довгоочікуваного жаркого. Мабуть, було б непогано відправити Олександру благородну грамоту із запрошенням його на битву, сказав Торкель. Саме це я й хотів запропонувати, жваво озвався Біргер. У єпископа Томаса знайдеться чимало дотепності, щоб ужити його в цьому випадку. Ви погодитеся, святий отче. Охоче, відповів англієць, радіючи, що є чим скоротати час, що залишився до вечері. Нехай принесуть мою письмову скриньку. Ви хочете писати на пергаменті? Спитав Торкель. А на чому? Ці дикуни не заслуговують на те, щоб їм писали на тому ж матеріалі, на якому ви пишете послання самому татові. Кажуть, вони і самі для свого листування віддають перевагу березовій драні. Це гарна думка, почухав голене підборіддя Томас. Погана, заперечив Біргер. Вони ще подумають, що ми бідні й не можемо собі писати на пергаментах.
пишіть на гарному аркуші, отче Томасе. Коли подали письмові прилади, всі троє сіли навколо розкладного столика і почали складати листа, вправляючись в дотепності. До них тихенько підійшли ще кілька лицарів: Рудиєро Нослін, одноокий Ларе Хруорд Квіст, здоровань Рогер Альбелін, товстун Маттіас Фалькі, коротун Нільс Мюрландік. Всім хотілося взяти участь у зухвалому посланні майбутньому супротивникові. Напишіть йому, що він вошивий, з реготом попросив Альбелін. І від нього смердить так, що нам звідси чути, додав Хруорд Квіст. І що хробаки їдять його, блиснув у свою чергу Мюрландік. І що він не встигне доїхати до нас, бо його здолає проказа, сам дивуючись своєму розуму, закотився дрібним сміхом Аарон Ослін. Чекайте, усміхаючись, відсторонив їх Біргер, бо вони готові були своїм напором розчавити столик, на якому випростався аркуш пергаменту, готовий увібрати в себе всю шведську дотепність. Спершу треба вигадати, як ми звернемося до нього. Пропоную так. Проклятий богом копчений вугор. Поквапився вставити Торкель Фольконунг. Чому він вугор і чому копчений? Здивувався єпископ. Та ми й не рибалки, і прийшли сюди не вугрі ловити. Тоді так, вшивий замориш і слимака, гаркнув шляхетний лицар Рогер Альбелін. Йому явно подобалося бачити свого ворога вшивим. Мабуть, це було його хворе місце. Якби він був вшивим заморишем і слимаком, то з якого дива безліч знаменитих лицарів було битися з ним? Прокряхтів мудрий єпископ. Ну, тоді напишіть. Продав душу дияволові, запропонував Рудиєрон. Це ближче до істини, погодився Біргер. Напишемо так. Той, що втратив істинну віру Христову, від батьків і дідів своїх осквернений, беззаконний конунг Олександр, підсумував єпископ Томас і почав гарно виводити на пергаменті літери. Так, почав чухати себе у всіх місцях лицар Альбелін, краще й не скажеш. Недарма ці єпископи беруться навчати людей. Але далі все-таки треба йому написати, що він вошивий. І про хробаків добре б, промимрив Мюрландик з затаєним подихом дивлячись на диво появи букв і слів. І про сморід, додав Хруорд Квіст. Їй Богу, я чую, як він там смердить у своєму Хольмгарді. Мене зараз виверне на виворіт від цієї смуги. І він став усіляко показувати свою нудоту, та так захопився в лицедійстві, що його справді мало не вирвало. На щастя, шлунки у шляхетних лицарів були ще порожні. Але всім дуже сподобався виступ Ларса Хруордквіста, і багато хто почав вимагати вписати в грамоту про Олександрову сморід. Та зачекайте ви зі своєю смердю, обурився Томас. Тепер треба написати, від кого грамота. Пропоную так. Від самого Ісуса Христа. Бо Ісус Христос незримо присутній у нас, сказав Біргер, і в цю мить йому і справді здалося, що він не він, а сам Ісус. Так і напишіть, святий Отче. Я, Ісусе Христе, незримо йдучи ходячи словом, знаходячи себе серед шведського воїнства. Ні, рішуче заперечив англієць. Нехай Христос із нами, але це було б надто зухвало писати від його імені. Тоді напишіть. Ми, Біргер і Торкель Фольконунгі, а з нами і все шведське військо. Запропонував брат Біргера. І це не так, знову занудився єпископ. Адже, як не крути, а король призначив вождем не Біргера з Торкелем. До того ж з нами не тільки шведи. Напишемо так. Я, король Швеції Ерік, в особі своїх найкращих воєначальників та дружніх лицарів норвезьких, данських та фінських. Фінські лицарі, це смішно. Зареготав Маттіас Фальк, який досі мовчав. Просто він весь цей час потай поїдав шматок копченої грудинки. Тільки не пишіть король Швеції Ерік Шепелявий, сполошився коротун Мюрландік, але Томас і без того не збирався вставляти прізвисько короля в благородну грамоту. Отже, я написав, що король у нашому обличчі прийшов скорити землі Олександра. Скінчимо на цьому чи ще щось додамо? Та напишіть про сморід, їй Богу. Ображено вигукнув Хруорд Квіст. Чи даремно, він лицедіяв, зображуючи нудоту. Гаразд, я напишу так, сказав Томас і почав писати далі, принагідно вимовляючи, що пише. Затятий у смердючому відступі від істинної віри, ти накликав гнів Святої Апостольської Римської Церкви і засуджений до страти за те, що не тільки сам продовжуєш помилятися у своїй єресі, але й багато народів тягнеш за собою в темряву смерті. Виходь же проти мене, якщо можеш і хочеш чинити опір. Я вже тут і полону твою землю. Ну що, чи достатньо? А про хробаків? Скривджено скрикнув коротун Ніс. А воші? Обурився довгий Рогер. Та в мене вже немає місця на пергаменті, вигукнув Томас. Лицарі хотіли затіяти з ним суперечку і вимагати продовження грамоти, але тут біля вогнищ почалося пожвавлення, викликане тим, що спекотне підійшло, і погляди авторів послання Олександру звернулися туди. Краще подумаємо, кого відправити з грамотою до Хольмгарда, сказав Біргер. Так, погодився Томас. Хто у нас знає мову русів, щоб міг перекласти грамоту цим дикунам? Є такий, зрадів Маттіас Фальк, що може бути корисним. У моїй дружині є вонючка Яніс. Він родом із Земиголи, батьки в нього руси, а сам він когось там прирізав і втік служити в нас. Дуже добре. У свою чергу зрадів Ларі Хруордквіст. До смердючого Олександра, смердючого Яніса.
Краще не вигадаєш. Проте там уже туші ламають. І він попрямував до вогнищ, де з рожнів почали знімати димну їжу. Інші пішли за ним. Розділ 4. Словопрене на полюднику. Після ранкової служби, присвяченої пам'яті княгині Ольги, рівноапостольної першокрестительниці Русі нашої, сиділи в тінці і полудили під розлогим дубом, що рос біля княжого будинку на городищі, сам владика Спіридон, князь Олександр Ярославич, княгиня Олександра Брячеславна, отрок Савва Зброєносець Ратмір, ловчий Яків, дружинники і співи Костянтин Луготинець Юря та Пінещенич, Гаврило Олексич і Збислав Якунович, домаш Твердиславич та німець Радшау, він же, по-новому, російською, просто Радша. Їли пшеничну кашу з олією, рибну юшку з виловлених ранком стерлядок і рібку з медом. Добра вуха, нахвалював архієпископ. І зело добре те, що ти, княже, по середах і п'ятах теж постуєш. Кажуть, за старих часів було таке благочестя, що всяка російська людина суворо пости дотримувалася. Не те, що нині. Мабуть, за те й розсердився Господь на землю руську, що наслав на нас батиєвих змеїльтян, дозволив собі помітити Юрята. Особливо не в нас вільності завелися, не в Новегороді, сказав Луготинець, заводячи улюблений тутешній толк про свою новгородську корисну особливість. Якби не так. Посміхнувся архієпископ. Особливо в нас і пустують, як у думається. Хех, не тільки середами та п'ятами, а в самі пости не постять, крім великого. Бачать, мовляв, то не наша справа, а чернече, пестувати. Ще й хизуються своїм безпостім. Надсміюються, хто постає, у того жила схвалює. А он наш князі правила дотримується, і сили в ньому неміряні. Я дивував, бо він важкі хорюги однією ручкою легко носить, ніби легкі дротики. А наша боляра та панове новгородська знай хизується беззаконням. І то дивно, як на нас про неї не впала гнівна господня палиця. «Дай термін», – тихо промовив Ратмір. Слова його прозвучали настільки тривожно, що всі ненадовго перестали їсти, дивлячись на княжого зброєносця. Ратмір відчув на собі загальний погляд і завмер з ложкою юшки, не донісши до рота. «Я бачу». Прийдуть, ніде не забаряться. А от отче, розсуди нашу суперечку з князем, пожвавішав він, знайшовши, на що перевести розмову, бо дуже сумні очі стали у княгині. Подождіть, я зараз повернуся. Він вийшов з-за столу і невдовзі повернувся, несучи в долонях 6 сталевих, кованих розкорюк, що стирчали в різні боки остюками. Поклав їх на стіл, подав одного архієпископа Спиридона. Це що за терня така? Що терня? Кивнув Ратмір. Я таких 3 шкіряні мішки купив на торгах про минулий тиждень. Ображений рязанець торгував ними. Там, на Рязані, їх кували. Жидівники називаються. Тому як подібні до тернів куща жидівника, з яких хрестів вінець був. Латини цей кущ називають спінозна плума, тобто колюча слива, навіщось вимовив архієпископ, крутячи у своїх старечих пальцях один жидівник і намагаючись вгадати його призначення. Яко мислиш, отче, якою потребою ця спінозна плума призначається? Спитав Олександр. Так, без сумніву, заради якогось смертовбивства, висловився Спіридон. Не зовсім, хоч і близько, мовив Ратмір. Ця терня кладеться в шкіряний мішок, привішений ззаду сідла кінського. Коли ж ворог переслідує вершника, можна раптово висипати з мішка позаду себе, бити. І ворожі фари копитами на ці гості. Напарюються, раняться і валяться. Хитромудрий винахід. І безчесне, додав Олександр. Істинно присудок жидівником, зауважив Збислав. Розміркуй нам, отче, чи можливо нам користуватися таким засобом? Спитав Ратмір. І як не зрозуміти його, якщо він купив аж 3 мішки цих сталевих колючок, захоплювався ними, а князь Олександр їх відкидає. Ніяк неможливо. Не стерпів, встряв Сава. Хіба ж ми колись хочемо відступати? Це нехай собі малодушні такий засіб бою привласнюють, котрі люблять підкови коней своїх ворогові показувати, від них уліпітуючи. І я так суджу, погодився зі своїм першим зброєносцем Олександр, а я отже, малодушний. Спалахнув Ратмір. Між ним, новгородцем і володимирцем Саввою завжди було суперництво. Сава змалку дружив з князем, а Ратміра приставили до Ярославича вже тут, у Новгороді. Звісно, йому здавалося, що князь найчастіше за Сави, хоча Олександр, навпаки, намагався не розділяти, а зрівнювати їх між собою. Ось Ратмір і намагався більше виявити Олександру свою любов і користь. Він думав, що зрадіє князь його колючим бодлакам, купленим кілька днів тому у рязанського біженця. Сподівався на заохочення, а князь натомість розсердився. І Сава тут ще. Легко було спалахнути гарячого новгородця. Тип Савко мовчав собі в ширинку. Кому Савко, а кому Сава Юрійович, грізно підводячись з-за столу, загарчав Володимирець. Може, ви ще й поб'єтеся тут? Скинув сиві брови архієпископ. Не благословляю. Битва подальша між Ратміром і Саввою розгорялася незримо, перестрілкою вогняними очима. Стривай уже. Наламаю тобі кісток, суздаляка.
посилав свою пращу Ратмір. Погляди Сави у відповідь були не менш промовистими. Ратмір глянув на Брячеславну. Очі в неї були сумні. Йому стало соромно, що він почав розмови про війну в присутності юної матері. Але йому чому сподобалася витівка зі сталевими кованими тернями. Ось ми рубаємося з супостатами, робимо вигляд, ніби здригнулися, сильно бадьоримо коней боцами і несемося геть, а я скачу останнім і раптово перекидаю за собою шкіряний мішок з жидівниками. Вороги падають, їх коні хропуть, ми різко розвертаємося. От скажи, Радша, чи є у вас такі спінози? Раптом звернувся Ратмір до Тевтона, який теж крутив у руках ковану розкорюку. О ні, такий спіноза у нас немає, поважно відповів німець. Але я хотів побачити, що це зело дзьобова річ, клюва. Перепитав Гаврило Олексич. Ні, засміявся Олександр. Він сказав клюгова, або по-тевтонському, хитромудра. Так, мудра, кивнув Радшау. Дуже мудра. Треба спробувати. Можливо, велика користь. Нам твоя німецька користь без потреби, грубо обірвав його ловчий Яків. Я вже друге літо як православна російська чолофек, образився Радшау. Тепер ці поб'ються. Розсердився Ратмір тому, що коли йому не дано було посваритися з Савкою, то іншим не кортіло при князі сваритися. Не дам Радшу образити. Я сам себе не кривду. Закипав німець. Досить вам. Вперше подала свій голос голубка княгиня, і Ратмір залюбувався нею, яка гарна. І коли з Полоцька до Торопця привезли її, батька була дівчина, а тепер, народивши князю сина, зовсім нестерпна краса її стала. Ратмір був таємно закоханий у неї і з жахом думав про той час, коли йому теж доведеться одружитися. А Олександр уже не раз натякав йому на весілля, навіть наречену підібрав хорошу. Не сьогодні-завтра свататися будемо. Але й то вірно, не вік йому в Брячеславну закохуватися. То що, отче Спіридоне, скажеш про цей жидівник? Спитав Олександр. То й кажу, що не випадково його жидівником назвали, відповів архієпископ із зітханням. Жидові себе хитріші за всіх іних почитають і всякого готові обмудрити заради своєї користі. Але надмірна хитрість обертається на шкоду їм. Так дохитрилися, що самих себе обдурили, втратили Божу благодать, дану їм за Мойсея. Втратили самого Бога, зрадили його на розп'яття. Як у фізіологу сказано, що подібно до ехідни, що має від підлоги і вище образ людський, а полея і нижче образ крокодил, тако і жидові. Єхидна, накупившись із чоловіком своїм, з'їдає лоно його, а потім, коли народить від того купівлі чад, то ті чада з'їдають черева матері своєї. Також і жидові, вбишачи батька, або Христа Бога убиша і матір свою, або церкву апостольську. І не уникнути їм грядущого гніву. А тому, неможливо в хитрощі уподібнюватися племені єхидні. Але, вибачте мені, брати мої, я не є воїн ратний, а тільки воїн Христовий. Коли ж і прийде? Тобі, Леско, треба вдатися до цього жидівнику, користуйся ним заради смерті неросійського воїнства. Благословляю. Першим Олександр засміявся, Ратмір – наступним. І, сміючись, переможно глянув на Савку. Той сидів набравшись. Дуже несподіваним виявилося благословення Спиридона після початкового його обширного міркування про Єхидне. Савка був засмучений урочистістю Ратміра, а новгородець не знайшов у серці великодушності пошкодувати Володимирця. Чув, Савко Юргичу, яке слово бачив архіпископ. Радко. Сердито обсмикнула його Брячеславна. Гаразд, підсумував слово спів Олександр. Так і чинитимемо за архіпископом благословення. Тримай свої жидівники при собі, Ратміре. Можливо, і доведеться їх використовувати. Хоч би привів Господь ніколи не використати, тихо сказала Брячеславна. Хоч би жодної війни зовсім не було. Війна неминуча, підбагнувшись, ляпнув домаш Твердиславич, на що Ратмір усім своїм обличчям постарався висловити йому. Ох і дурень же ти, домашко. Архієпископ став підніматися з-за столу, хрестячись на ікону, привішену до стовбура дуба. Дякуємо тебе, Христе Боже наш, бо наситив нас земних твоїх благ. Не позбав нас і твого царства небесного, але як серед учнів твоїх прийшов ти, спасе, мир дай їм, прийди до нас і спаси нас. Поки він виголошував молитву, яку завжди читали після їди, на гарячому і змиленому коні з'явився вершник. Ратмір першим побачив його. Обличчя вершника було таким схвильованим, що в серці Ратміра раптом ударила погана думка, що невідомо звідки залетіла. Смерть наша. Він здригнувся і одразу ж засоромився своєї малодушної думки. Наступної миті він дізнався про вершника. То був і жорець Іпатій, хрещений про позаминулого Великодня, напередодні весілля Олександра в Торопці, а до того гавкав, бо в ньому сидів біс, потім вигнаний при святому хрещенні. По всьому його вигляду можна було про все здогадатися, і Ратмір задумав. Якщо це війна з тевтонами чи свеями, то перед відходом на війну він неодмінно зізнається Олександру Брячеславну, що любить її, просто так, нехай вона знає. Розділ 5. Відомість і рішення. Ось так полудень у нас вийшов на день Ольги. Ранок був такий світлий, радісний, а я, братики, зранку ще встиг нових сокир накупити для війська, збирався похвалитися ними після застілля, але тут Ратмірка зі своїми єхидними жидівниками приколючився. Йому, бачите, можна за столом про війну говорити, а мені не можна. Я б теж свої сокири на стіл виклав, милуйтеся. Якщо казати, що я не любив би Ратміра, то це зовсім не так.
Та ну, Бог із ним, гарний він, Радко, хлопець, розумний, веселий, але тільки суперничали ми з ним, це так. І в суперництві іноді майже доходили до бійки, а вже до взаємних нелюбів, часто. Він мене у таких випадках дражнив суздалякою, бо так звали в Новгороді всіх жителів Володимирських князівств, а я його обзивав новгородським кунчиком за те, що він, як і всі новгородці, говорив не століття, а вік, і не людина, а людина. Але в той день, коли за столом він став вивалювати свої брязкальця, та ще хвалитися, що це є найбільше досягнення військової хитромудрості, тут я чомусь значно на нього розсердився, готовий був на шматочки порвати. І весь мій світлий настрій завів. В тому, звичайно, не зовсім Ратмірка був винен. У мене тоді щось не те відбувалося, всередині, у самій середі душі моєї ніби якась гнильця завелася, і часто я ставав гнівливим і дратівливим не через. І все тому, що ніяк не міг забути своє кохання з Февроній. Скільки разів намагався в когось закохатися, не виходило. Ще в Торопці, пам'ятається, сподобалася мені Євпраксія, а все одно не злагодилося з нею. І потім кілька разів таке повторювалося. Вже й наречена була мені сосватана, дуже гарненька 15-річна Услада, за хрестильним ім'ям Ірина, донька княжого Сокольника, Андрія Варлапа Сумяніна. І чого б мені було, дурню, не закохатися в неї заради майбутнього щастя. Але перед сном, бувало, почну мріяти про неї, а замість неї сама собою в зорових образах. Цілує жарко, злегка прикусуючи мені губи. Ех. І тому я з кожним днем все нелюбовніше ставився до людей, сохнути став. Раніше для мене той порожній звук був, що хтось там по комусь сохне, а тепер, на собі випробувавши, пізнав я, яке це поневіряння для душі людської, від невтомного кохання чахнути. Одного разу я не витримав і поділився своїми прикростями з князем Олександром. Нічого, мовив наш Славич, до першого ратного походу. Як то кажуть, війна для чоловіка – найкращі ліки. Ось підемо ми в полиці, а з полків хто тебе чекатиме? Ірина Андріївна. І ти знатимеш, що не та, колишня, а ця, нова, любов у тебе попереду, після повернення. Так, новим коханням старе і придавиш. Легко міркувати, ніби він старий і все на собі випробував. Сам-то, йому добре, на кому одружився, з кією і злюбився. Чадо породив, турботи мало, одне щастя та душевний спокій. А закоханому бути пекельне борошно, якщо любовна мета твоя недосяжна. Дивлячись на те, як щасливий зі своєю дружиною Олександр, грішний я розбійник, сердився і мріяв свою злість на когось вилити. До Ратміра придивлявся, напитися хмільного зілля та й побитися з ним щиро, а хоча б сьогодні ввечері. Тримайся, Ратмір. Міріще, Спіноза ти така. І тут раптом після закінчення нашого полуденка в очах у мене все так і потемніло, коли раптово з'явився на змиленому коні із обличчям, що випромінює нечутні громи, не хто інший, як і Жора Іпатій, людина, якого мені навіки не хотілося б бачити, благовірний чоловік моєї Февронії, заради християнської вірності, до якого вона і повернулася в свої іжорські дали. Той, кому доводилося бачити щасливого суперника свого, зрозуміє мої почуття, як усе в мені спалахнуло чорним вогнем. Закоханий дурень, я насамперед подумав досконалу нісенітницю, ніби іжорець з'явився повідомити найстрашніше, що померла моя Февроша. І якби він повідомив таку звістку, я негайно кинувся б на нього і задушив би своїми руками. Але в нього іншу звістку було привезено. Зіскочивши з коня, він дочекався закінчення подячної молитви, яку вимовляв архієпископ Спірідон, наблизився до Олександра, низько вклонився йому в ноги і голосно залепетав, перекручуючи російські слова на свій іжорський лад. Важлива звістка. Говори Іпатію, тривожно глянувши на Брячеславну, дозволив я Ярославич. Так сто, брат мій, пельгунен Пилип у досорі Буваль, так сто на берегу річки Неви. Там. Там, де Нева йди в Алатирському морі. Рано вранці він був там у досорі і бачив, що присолив багато свейських снеків. Так 100 цілих 100 свейських снеків. І на них. Багато оччен, багато ратних людей і коней, багато оруси у них. Воювати вони приїли на тебе, князе Олександр. Я коли його слухав, про одне думав, легко уявляв, як цей таратор міг гавкати по-собачому. Навіть сенс його слів не відразу проник у мою дурну вежу, в якій зберігалися мізки, напхані одними марними думками. І лише коли побачив, як смертельно зблідла княгиня Олександра Брячіславна, як приосанився князь наш Олександр Ярославич, як струснувся старечий пил злику архієпископа Спиридона і якими яструбами і соколами збурили свої пір'я дружинники, тільки тоді свистячи звістка. Війна. Ну, дякую тобі, Іпатію, за те, що ти поквапився повідомити нам невідкладну новину, трохи вклонився гінцю князь. І тобі спасипа, сказав іжорець. Ну, обернувся Олександр до всіх нас. Дочекалися. З нами хресна сила. Осяяв себе і нас архієпископ. Саночко, ти йшла б тепер до себе, до Васи, ласкаво спровадив князь свою голубку. Вона підкорилася його волі, і коли ми залишилися без неї, взялися тримати пораду, як бути. Я відразу запропонував. А цього дня виходимо в полиці. За твоїми ліками.
Підморгнув мені Славич. Не лише за моїм. Для кожного з нас непогано буде кістки порозім'яти. Тут домаш твердий Славич на мене сердито зиркнув. Стривай ти, Сава, тут не можна згоряння. І Жорянин бачить, що свої на ста шнеках припливли. Інша шнека до 60 чоловік із 10 кіньми вміщує. Допустимо, на кожній по 50 їх та по 10 фар. 100 шнек множимо на 50 і на 10. Отримаємо до 5000 військ і до 1000 коней. Міцний полк. А скільки ми тепер можемо зібрати? За 800 чоловік я ручаюся, відповів Олександр. 800. Цього мало, малодушно сказав Юрят. Я цього Юряту завжди недолюблював. Успіху в ньому не спостерігалося. Що співав гарно, цього не відібрати, але співаків у нас і без нього вистачало, приміром, Ратмір набагато краще. Хоча й молодиків без нього ще більше, ніж співаків, було. А розважливих я ніколи не любив. Малувато, погодився Олександр, але якщо ми спершу кинемося на човнах Волховом, то по дорозі півсотні назбираємо, та Ладожан у Ладозі ще сотню візьмемо. Майже 1000 вийде. Зате досягнемо головного, раптовості. Головне для тебе, княже, не це, посміхнувся Костя Луготинець. Знаємо, хочеш уперше без батька з ворогом упоратися. Брехати не буду, хочу, чесно зізнався Ярославич. Дуже хочу. А поки станемо з батьком узгоджуватись, час втратимо. Та й моєму батькові хіба тепер до наших справ. Не сьогодні-завтра знову з'явиться клятий Батий. Київ йому в мріях мерехтить, я так думаю, цього літа він на Київ рушить свої погані раті. Великому князеві треба оборону продумувати, як і дати татарам опанувати святим стольним градом руським. І ось тепер я прийшлю до нього гінця або сам поїду просити про допомогу. Ні, їй Богу. Ходімо, братики, цього ж дня, та й одразу вдаримо по Свеях. Благословляю, тихо, але виразно сказав тут архієпископ Спірідон, і я мало не кинувся до нього, бажаючи поцілувати. Іду тепер до Софії. Ви ж збирайте війська та приходьте все до мене хрест цілувати. І пішов голубчик. Так просто вирішилася справа. Ті, хто сумнівався, пішли назад, і Домаш з Юрятою взялися розмірковувати про те, що й справді не вдало відволікати Ярослава Всевича, якому важкі приготування до нової навали Батия нині спокою не дають. Він, бідолашний, не має часу в Новгороді побувати, ні з онуком, ні з маленькою донькою понянчитися. Адже Маша, сестра Олександрова, народилася напередодні Масляниці того року і виявилася на кілька місяців молодшою за свого племінника, Василя Олександровича. Молодець, Ярославе. Вже й онуки в нього пішли, а він її з дружиною своєю про продовження роду намагався. Не встигла Феодосія народити Марусю, як невдовзі знову понесла, і тепер не порожня ходила Новгородом. Олександр тут про неї відразу згадав і відправив Домаша повідомити Феодосію Ігорівну про полк на Свеїв і попросити її прийти в Софію для материнського благословення. Ось що добре умів тверді Славич, так це повідомити сумну звістку комусь і не змусити людину вбиватися. І якщо когось у Новгороді вразила раптова смерть, то завжди посилали Домаша Твердиславича до матері нещасного, чи до вдови, до батька чи братів, щоб м'якосердно сповістити бідолашних. Ми ж тим часом усі разом вирушили піднімати наші дружини, дивитися їх, дивитися коней, дивитися човни, обладунки, зброю, які є припаси для походу. Душа моя співала, нарешті займуся справою, яка дасть мені можливість не думати про серцеву скалку. Нікого не треба було довго вмовляти, звістка про Олександрову рішення з граєю ластівок розлетілася по Городищу і Новгороду, дружинники наші борзи й начищали свої орлині пір'їни, збиралися і вишиковувалися. Журилися дружини з писами, виблискували начищеними мечами і сокирами, лощені коні нетерпляче перетоптувалися копитами, теж схвильовані майбутнім походом, а як же? Кінь розуміє все, як і людина, ані трохи не менше. А інакше, не знаючи Божої та людської справедливості, як могли б коні зберігати розум, побачивши все, що діється на білому світі. Коли оглядали човни та насади, я не стримався, щоб не вразити Ратміра. Треба, кажу, окремо човен догори навантажити жидівниками, латинською іменованими спінозами. Збися і Луготинець, що чули це, голосно засміялися. Одну мало, дві. А Ратмір під ребро мене пальчами своїми, ніби ножиком, ткнув, а я його, а він мені. Не час тепер нам журитися, суздаляку, а то я б тобі. Встигнеться, Ратушко, відповів я, дай термін, у полиці підемо. Там, на привалі, де ніде порозуміємося з тобою на кулачках, а то ти мені теж, як набрид. Не жити тобі, Савко. Проскрипів він остюками міцних і білих зубів своїх. Жаль тільки у Сладу. Це він так сказав тому, що саме моя наречена Ірина Андріївна тут з'явилася. При ній був батько її, Варлап, теж готовий йти з нами в полиці на Свеїв, представники несли віддалік його обладунки та зброю. Тут, на Будятиній пристані, ми й попрощалися з нею. Я глянув на неї, і моє серце стиснулося від жалю. Я побачив, що не про батькового, а про мій від'їзд вона журиться, і сильно журиться.
Подумалося мені в ту мить, і почто я і справді про стару февроня чахну, адже вона набагато років старша за мене, а ось переді мною паросток пробивається, колосок, сповнений чистої й незрівнянної краси. «Пробач мені, усладушко», – сказав я їй, – «що не помічав досі твоєї неймовірної величності. Тільки тепер, коли судилося нам прощання, побачив я тебе в усьому пику. Не знаю, чи повернуся. Чекатимеш. Буду», – відповіла дівчина і заплакала. Тієї миті мені вперше захотілося не загинути в поході, шкода стало бідну Ірину, якої у разі моєї смерті належало, як уже засватана, піти в монастир. Хоч і в монастирях добре живеться. Почуття мої сплуталися, і я обійняв її, притиснув до себе. А за кілька хвилин ми вже йшли до великого мосту, а вона залишилася на пристані, щоб ще раз попрощатися, коли ми сідатимемо на човни. Веселий вітер віяв по Волхову і якраз у той бік, у який націлилися носи наших кораблів, що поки що стояли на приколі. Ми ж усі вожді Олександрової дружини поспішали до Кремнію, до храму Святої Софії Премудрості Божої цілувати хрест архієпископа Новгородського.